рикошетный удар. Сокіл пробиває прекрасний удар і прекрасні дії Ніко Карапетяна, який приводить м'яч на кутил. Удар Прокоповича, рахунок 1-0. Прекрасний удар. Але влучає в Семенова і м'яч входить за межі поля. Передача вперед на Романова. Романчука проти Романчука. Салецький не дало. Передача Романчука. І Дудар зрівнює рахунок. Романчук вдало зараз зіграв і дав передачу на Дудара. І Дудар зрівнює рахунок. Стає 1-1. Але влучає в Семенова і м'яч входить за межі поля. Передача вперед на Романова. Сокола, Салецький з нічим, передача вперед, Романчук, перехопля, пробуває Романчук в повзворотну, поміж після удару Романчука. Пробиває Романов, добивання від Азімова, не виходить, невдало. Шишенко вкидає вперед на Котлова, Котлов пропускає Гриневич, виходить на ударну позицію, не пробиває зараз десятка команди Сокола. Передача вперед, знову Бонзик заважає Гриневичу, але Гриневич бореться. Виборює м'яч Гриневич, але з порушенням правил робиться, тому Романов не вдало. Але все ж таки збирає м'яч, де Вобіс, віддає на Романчука, Романчук пробиває і вбиває кіпер команди. Комбінує зараз за ці вікторі, чудово виводить, так бачимо, Жуган, Жуган пробиває. Пробиває Семенов і голкіпер команди Сокола переводить м'яч на кутовий. Чудовий удар вийшов. Котлов вичає м'яч, іде передача під дорогу Романчука, Романчук робить простір. Постріл не вийшов, м'яч іде на дворітник. Хащенко скидка під дорогу Романов. Романов пробиває від повзворотного м'яч. Перехоплення Романов, де передача на Озідну. Озідна на шутку удар, де передачу. Хащенко пробиває, здається добити Прокопович, і Прокопович влучає по Салецький. Виграє боротьбу в повітрі, робить скидку, і Ковенко відразу намагався загрузити до воріта, але м'яч потрапляє в поперечку. Боротьба, Прокопович виграє боротьбу, віддає передачу на забігання Фещенко. Фещенко прострілює і в стійку влучає м'яч після удару Фещенка. Чудовий удар Телятника за меж карного майданчика, прикро, що не вистрілює. Салецький, Ламяну вбиває, Романов відразу вперед, Гриневич є шанс, забарився Гриневич зі стартом. Добивання у Зідма, влучає, Рося.
Пробиває Романо і повзворота пробиває Романо. Яка ж зараз пожежа в карному майданчику Вікторії. Романчук проходить, віддає передачу. Вонзик невдало пробиває і не влучає. Пещенко віддає на Гриневича. Гриневич зберігає, пробиває і не встигає на стійку Романов. Яка ж була прострільна передача. І забиває Азімов і ставить крапку в цьому поєдинку після розіграшу стандарта. Команда Вікторія виходить з групи і порушує такого. Жовта карта для Романов на забігання у Зідні, перехоплення від Телятника. І на цьому завершується поєдинок.